Допитували у так званій справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Окупаційні силовики відпустили затриманого 14 грудня кримського татарина Куртумера Чалгозова. Він розповів, що його везли в машині з зав'язаними очима. Його відвезли до невідомої будівлі у Сімферополі. Там Куртумера допитали про так звану диверсію на газопроводі в селі Перевальне. Саме в ній окупанти звинувачують Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Куртумер сказав, що не володіє інформацією щодо цих подій. Окупаційні силовики попередили чоловіка, що на нього чекає повторний допит найближчим часом. Мобільний телефон, вилучений у нього, поки не повернули. Окупанти затримали Куртумера Чалгозова 14 грудня. У 5 ранку в селищі Приморській біля Феодосії до оселі, де він мешкає, з родиною увірвалися російські силовики. Впродовж 3 годин перевертали оселю догори дригом в пошуках зброї, наркотиків та забороненої літератури. Нічого забороненого не знайшли, але вилучили його мобільний телефон. Батькам дали протокол про обшук на підпис, сказали, що син поїде з ними і, мовляв, потім сам повернеться. Родина Чалгозових багато годин не знала, де знаходиться Куртумер. У МЗС України відреагували на обшук та затримання Куртумера Чалгозова. У дипломатичному відомстві закликали Росію припинити політичні репресії в окупованому Криму. У тимчасово окупованому Криму черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку 23-річного Куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити, його допитували у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Згідно з нормами міжнародного права, Росія, як держава-окупант, зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму та звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх громадян України, які утримуються незаконно. В тимчасово окупованому Криму черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку 23-річного Куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити, його допитували за справою Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Відповідно до норм міжнародного права, Росія, як держава-окупант, зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму і звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх незаконно утримуваних нею громадян. НАТО відстежуватиме ситуацію в Україні. Будь-яка агресія Росії дорого і коштуватиме. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час брифінгу з прем'єр-міністром Грузії Іраклієм Гарібашвілі у Брюсселі. Він також додав, що Грузія та Україна мають право самостійно обирати собі союзників. Ми сьогодні розмовляли про ситуацію в регіоні, зокрема і в Україні. Ми погоджуємося в тому, що НАТО відстежуватиме ситуацію і уникне ескалації в цьому регіоні. Будь-яка агресія Росії дорого коштуватиме їй. Хочу додати, що Альянс продовжить надання допомоги партнерам у зміцненні безпеки і обороноздатності. Російські військові в окупованому Криму задіяли в незаконних навчаннях зенітно-ракетний комплекс С-400 «Тріумф». Бойові розрахунки цих комплексів провели тактику спеціальне навчання протиповітряної оборони. Розрахунки виконали згортання пускових та радіолокаційних установок, здійснили марш у новий позиційний район, відпрацювали розгортання пускових установок Сходу, а також здійснили топографічну прив'язку та орієнтування комплексів на місцевості з подальшим приведенням у бойовий режим та початком збору даних про повітряну обстановку. Київська влада ніяк не може знайти землю для будівництва житла для кримських татар. Рішення блокується мером столиці Віталієм Кличком, каже віце-прем'єрка, міністр реінтеграції окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, міські влади Миколаєва та Херсона вирішили земельні питання. Відтак, зведення домівок для кримських татар, які вимушено залишили окупований півострів, має розпочатись в лютому наступного року. Ірина Верещук закликала міського голову Києва Віталія Кличка сприяти у пошуках ділянки. Херсон і Миколаїв виділив. Київ відмовляється виділяти земельну ділянку для будівництва житла для наших внутрішньопереміщених осіб з числа кримських татар. І я хочу ще раз звернутися до мера Кличка. Будь ласка, ми маємо можливість. Турецька сторона за свої кошти готова побудувати і сама готова взятися за будівництво. Дайте нам земельну ділянку, не нам особисто, дайте тим будівничим, які будуть будувати це житло, і внутрішньо переміщені особи уже до кінця 2022 року змогли б отримати своє житло у Києві.
Російські окупанти поранили українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, нині він під наглядом медиків. Ворог гатив зі 120-мм мінометів по оборонцях Гранітного та Авдіївки на Донеччині. Гаряче було також в районі Новолуганська, Новотошківського, Старогнатівки, Новомихайлівки та Водяного. Там відкривали вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та кулеметів. Українські захисники вгамували ворога вогнем у відповідь, але зранку обстріли поновились. У напрямку Первомайського окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та станкових протитанкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Територіальна цілісність – основа стабільності та безпеки. Про це йшлося на міжнародному круглому столі у Києві. Його організували Асамблея Всесвітньої діаспори в США, Асамблея національності України, Об'єднаний конгрес азербайджанців України та Конгрес азербайджанців Європи. У міжнародному діалозі взяли участь експерти з України, країн Європейського Союзу, Туреччини, Азербайджану, Грузії та Молдови, а також представники дипломатичного корпусу. Учасники зазначили, що захист територіальної цілісності – ключова гарантія безпеки як у Східній Європі, так і у сусідніх регіонах. Говорили і про закінчення окупації територій Азербайджану, зазначивши, що такі зустрічі потрібні, зокрема, і для позбавлення від окупаційного синдрому в Україні та інших країнах. Голова Асамблеї національності України, голова Об'єднаного конгресу азербайджанців України Ровшан Тагієв заявив, що Азербайджан забезпечив стабільність на Південному Кавказі, поновивши свою територіальну цілісність. И двусторонние отношения укреплять, региональную безопасность надо создать. Потому что, в принципе, территориальная целостность и так называемая, то, что было использовано, гибридная война со стороны Российской Федерации, якобы ущемление русскоязычного населения, не имело ничего общего с реальностью, где, в том числе и по ряду принятых и Организации Объединенных Наций и других принципов по тому, что так как они использовали типа право нации самоопределения, никакого не имело почвы. Потому что народ там, который живет в Крыму, он являлся украинским, там коренные жители, крымские татары и другие украинцы. Голова Конгресу європейських азербайджанців Сахіль Гасимов розповів про роль діаспори під час здійснення Азербайджаном своєї успішної місії минулого року. Они должны работать день и ночь. День и ночь. Я знаю, что у вас очень сильная диаспора. Насколько я знаю, что даже в Бельгии есть такая деревня, где украинцы. Если я неправильно говорю, вы поправляйте меня. Я знаю, что в Канаде очень много украинцев проживает. Вот с кем вы должны работать. Вот кто постоянно должен каждый день работать в Европарламенте, Еврокомиссии, с политической партией Европы. Народний депутат Людмила Буймістер розповіла про загрози російської агресії та необхідності співпраці зі світовою спільнотою та НАТО для того, щоб цій агресії протистояти. У нас есть беспрецедентная, наверное, поддержка стран-членов НАТО. Особенно последняя эскалация ситуации на границах с Украиной показала, что чем больше агрессии проявляет по отношению к нам Российская Федерация, тем более сплоченными становятся наши партнеры в поддержке Украины. Уже Совет министров стран-членов НАТО принял решение о предоставлении Украине военной авиации в случае дальнейшей эскалации конфликта на Донбассе. Или, в принципе, пересечения хоть одним русским военным границ Украины. Также, по неофициальным данным, страны-члены НАТО в индивидуальном порядке готовы предоставлять вооружение и помогать Украине защищать свою территориальную целостность. Кабінет міністрів України продовжив адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, відкриваючи засідання уряду. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року, тобто на протязі першого кварталу ми будемо продовжувати карантин щонайменше. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі.
Прем'єр-міністр нагадав, що в Україні понад 40% дорослого населення зробили повний курс вакцинації проти коронавірусу. Водночас темпи вакцинації потроху спадають. Тож прем'єр закликав щеплених долучитися до інформаційної кампанії на підтримку вакцинації. Саме завдяки вакцинації ми можемо зупинити пандемію. В той же час, поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. В Україні за минулу добу зафіксували понад 8 тисяч випадків захворювання на COVID-19. Померли 356 хворих. Знову найбільше нових випадків у Києві, а смертей від ковіду у Дніпропетровській області. Від цієї хвороби там померло 29 людей. Така тенденція спостерігається щонайменше третій день поспіль. Аби вберегти себе від тяжкого перебігу хвороби, медики закликають не зволікати з вакцинацією. За минулу добу 142 921 людина була вакцинована проти коронавірусної хвороби. Із них перше щеплення отримали 47 137 осіб. Завершили курс вакцинації 95 084 людини. Людям, які отримують додаткове третє щеплення проти COVID-19, не будуть видавати окремі сертифікати про вакцинацію. Чинним залишиться зелений ковід-сертифікат. Мова йде про дозвіл щепити додатковою дозою людей з імунодефіцитом. Термін дії сертифікату також не зміниться. Він буде дійсний протягом року від дати другої дози щеплення. Зробити третє щеплення можна через 28-90 днів після другого. Розповіли у МОЗ і про вимоги для літніх людей, які розраховують отримати так звану ковідну тисячу. З 1 січня наступного року люди цієї вікової групи можуть витратити 1 тисячу на соціальні потреби, зокрема, оплату ліків. Для них у держави лише одна умова – повна вакцинація проти COVID-19. Україна приєднається до глобальної мережі ковід-сертифікатів, а це означає більше можливості для подорожей, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Незабаром з українським ковід-сертифікатом можна буде відвідати понад 80 країн світу. Україна готується приєднатись до глобальної мережі ковід-сертифікатів, що здатна охопити усі країни світу. Учасники мережі будуть визнавати цифрові документи один одного і не вимагатимуть додаткових ковід-документів для перетину кордону. Це означає, що вакциновані громадяни України матимуть можливість відвідувати більше країн без ПЛР-тестів та самоізоляції, якщо це дозволяє епідемічна ситуація. Наразі така можливість для українців є у 52 країнах світу, які визнають українські ковід-сертифікати у дії. Тим часом в окупованому Криму окупанти зафіксували 352 нових випадки COVID-19. 30 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Франція досягла піку 5-ї хвилі епідемії COVID-19. Про це сказав міністр охорони здоров'я. Дуже високий пік, коли хворіє по 50 тисяч щодня. Це найвищий показник, який ми бачили з початку пандемії. Я поки не можу сказати, чи буде за цим піком спад. За його словами, найближчими тижнями кількість госпіталізацій та навантаження на відділення інтенсивної терапії продовжуватимуть зростати. Міністр також закликав робити щеплення всім, включаючи вагітних. В інших країнах ЄС, включно з Австрією, для них роблять виняток у правилах обов'язкової вакцинації. При цьому із січня у Франції може розпочатися нова хвиля пандемії, яку принесе штам Омікрон. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що цей варіант виявили вже в 70 країн, і він є дуже високим глобальним ризиком. Водночас експерти зазначають, що хоч він і заразніший, смертність від нього нижча, ніж від інших штамів. Хвиля варіанта Дельта дуже серйозна. І зараз зима, тому люди проводять більше часу в приміщенні. Також вони, мабуть, менше обережні, бо починають втомлюватися, тому що їм казали, що це невдовзі закінчиться. А незабаром Різдво, тому всі хочуть піти магазинами і так далі. В даний час у лікарнях Франції з ковід перебуває понад 14 тисяч пацієнтів. Це найбільший показник із початку червня. У палатах інтенсивної терапії зайнято близько 3 тисяч ліжок. Щонайменше 60 людей загинуло і понад 100 серйозно постраждало внаслідок вибуху бензовоза на Гаїті. Трагедія сталася вночі у місті Кап-Айтьєн. Автоцистерна намагалася уникнути зіткнення з зустрічним мотоциклом і перекинулася.
Увечері приблизно опівночі я почув гуркіт і спитав сина, в чому річ. Він сказав, що перекинувся великий бензовоз. Ми із сім'єю одразу пішли звідси. Зі слів очевидців, біля бензовоза зібралися люди. Вони набирали пальне, що витікало. У цей час пролунав вибух. Він був таким потужним, що пошкодив довколишні будівлі. За моїми підрахунками, загинула 61 людина. Згоріло понад 50 будинків і коло 15 невеликих будов. Прем'єр-міністр Гаїті відвідав поранених у лікарні. Тут бракує ліжок, ліків, а головне – медпрацівників. Прем'єр пообіцяв розгорнути польові шпиталі та надіслати лікарів для допомоги постраждалим. За словами мера міста, кількість жертв ще може зрости. Люди загинули у прилеглих будинках, але скільки таких поки не підрахували. Гаїті переживає паливну кризу, бо постачання бензину блокують озброєні банди. Ситуація погіршилася в липні після вбивства президента Жовенеля Моїза. Це створило політичний вакуум та дало злочинним угрупуванням змогу захопити більше територій. Прикордонники не пропустили росіянина, який в аеропорту Бориспіль намагався вдавати з себе агента спецслужб. Чоловік прилетів з Абу-Дабі. Спочатку він запевняв, що працював в автосервісі. Мету візиту в Україну назвати не міг, як і надати контакти людей, до яких прямував. Потім заявив, що нібито служив у ФСБ та ГРУ Росії, працював у команді Путіна і чекав на медаль Героя Росії. Але в Росії його нібито обманули і почали здійснювати на нього атаки. Тож чоловік вирішив просити допомоги в українських спецслужб. ЦРУ связаться и с немцами. Немецкая спецслужба меня сюда прислала в Россию. Я в команде Путина работал. Я сотрудничал до 2000 ГРУ разведка и ФСБ до 2007 года. Затем я перестал с ними сотрудничать. Они меня обманули, не дали Героя России, не оформили. Перевіряти усі заяви росіянина прикордонники не стали. Для них достатньо було, що той не зміг ані назвати чітку мету приїзду, ані підтвердити її. Тому невизнаного героя повернули туди, звідки він прибув. Росіянин полетів зворотнім рейсом до Абу-Дабі.